28 березня був внесений законопроект до Верховної Ради про заборону церкви Московського патріархату. В зв'язку з цим, знаючи ситуацію в нашій області, залишились дві церкви в області, які проводять богослужіння. Це Дана церква і в селі Вишків. Ми вирішили припинити їхню діяльність і від громадськості попросити, сьогодні це акція мирна, ми хочемо їх попросити, щоб вони провели сьогодні крайню службу, опечатували свої двері, і після сьогоднішнього дня сюди в церкву ми нікого не пустимо, будемо чергувати тут цілодобово. Ось така зараз у нас пропозиція. Він купив тут город і він собі поселив церкву. Тут багато городу, тут 55 город, це вся його територія. Він тут собі робить безчинство, що хоче то витворяти. Ніякі уваги, йому задаєш увагу, він нічого не вертає. Хоч би що. Вони собі почувають себе так вільно, якби нічого їм не цей. Мав з ними стосунки, він мені ще й погрожував, що він мені воду перекриє, відріже воду, яке буду виступати багато. Воєнний стан, світло не виключав, я оцей сусід йому подзвонив, щоб він пішов світло виключити. Він не виключав, сказав, яке твоє діло, що ти тут командуєш, яка воєнний стан в країні. Я хочеш, каже, бери драбинку, лізь наверх, каже, відключай світло, як тобі треба, каже. Я кажу, якщо зараз не буде виключення, всі дроти перерізаю повністю. І зараз через 20 хвилин, через півгодини вже приїхали його ті прихожани і світло виключили. Пішли вже тепер два тижні не мають прави. А ті всі, навіть вже під час війни, то ще прави були. І ми 12 років з ним воюємо. Ми перші сусіди тої Московії. Він нам і погрожував, і сварки, і таке, і сяке. Зразу він казав, що він тут діточками купив, бо тут була жила така стара монахиня, згромадження сестер Пресвятої родини. І вона померла, а її племінниця сама москалька, і вони десь його винайшли і продали йому. Це не була хата, це була літня кухня, стайня і гараж. З часом він підходить по рядом тут до сітки, я питаюся, що ви тут будете робити, якого ви патріархату? А він каже, то ми православної церкви. Ну то православної, то православної, ми не маємо нічого проти. А далі вже чуєш, що ні, що вже пішло і пішло, і пішло від чужих людей. Він нічого не признається від чужих людей. А потім вже й виявилося, і вже пішло агресію. Вже він, я кажу, а чого ви ко не приходите? Яке твоє діло? Що схочу, то і зроблю. О, так він нам відповів. Ну то все на жінці, то не на нім, то вся земля на жінці, то жінка купила. Та й каже, ну так, ламано, суржиком, каже, хорошо, що я не уроженка України, каже. Ну, що вона гордиться, що вона росіянка, що вона не українка. Але ж на українській землі живе, український хліб їсть, то так можна казати? Не можна. Ми їм нічого не казали, а тепер отака заверюха. Їм ніхто не подарує. Ніхто, ніхто. Діти воюють, діти вмирають, наші українці, а він на нашій землі буде панувати і робити, що хотіти, Московія. За що ми маємо йому терпіти? Я думаю, що треба покінчити край з цим, бо більше не можна терпіти. А як ні, я сама візьму, то це все облию і запалю, і хай горить. Не треба нас знімати, я покорила сина, будь ласка. Можна, заходьте, будь ласка, я запрошую до церкви, хай всі зайдуть до церкви. Я запрошую тут по коментар до мого. Ми всі християни. Наша Українська Православна Церква в долині, ми знаходимося 20 років, з 2002 року. Значить, 6 років в долині наша громада православна, Української Православної Церкви, 6 років ми зверталися до міської ради на надання нам земельної ділянки для побудови церковного приміщення. От, ну, оскільки були відмови, то ми служили на квартирі біля кольця на Міцкевича, 65, квартира номер 3. Ми служили 6 років, наші прихожани збиралися на квартирі. І в 2009 році там жили старенькі бабусі, вони захворіли, були вже при смерті, скажімо так, одна з бабусь.
І на квартирі вже перестала можливість бути нам служити. Служити, тому що не дозволяли умови, санітарні умови. І ми купили цей будинок. У 2009 році ми купили цей будинок. І з 2009 року по сьогоднішній день, це вже виходить 13 років, ми служимо в цьому скромному приміщенню. Наша церква, я ще раз наголошую, є приємницею Руської православної церкви. Слово «руське» для нас не є чуже слово, тому що сам наш князь Галицький носив титул «Король Руський», Галицький – Руський. Слово «руське» у нас існує до цього часу, навіть в Болехові, сусіднє наше місто Болехів, там є «Руське кладовище» люди називають, є «Рава Руська», тобто наша церква, вона не є політична, як і час показав, особливо воєнні військові дії, які зараз відбуваються. Наша церква в той перший же день першою вже заявила про недопустимість агресії зі сторони Росії. І перші захисники на сході України – це були представники нашої Української православної церкви, яку часто хочуть політики скомпроментувати, додаючи придуману назву Московського патріархату. Так, наш патріарх у Москві, це зрозуміло, але наша церква є незалежна у дуже багатьох, ну можна сказати, майже всіх церковних питаннях, на відміну від теперішньої ПЦУ, яку тому, з якої Україна отримала від Вселенського патріарха Варфоломея. Про це говорить сам патріарх Київського патріархату Філарет. От в Ютубі можна подивитися, він говорить, що цей томос, який зараз ми отримали 2 роки тому, він не дає незалежність, не надає церкві православній незалежності такої, якої ми отримали, ми, Українська православна церква, 5 серпня 1991 року. Тобто незалежність України ми отримали 24 серпня 1991 року, а 2 тижні перед тим ми отримали від Росії томос, у який нам надана повна широка автономія з дуже великими правами. І тому з 1991 року, з 5 серпня по теперішній час, ми являємося незалежною структурою від Руської православної церкви, яка знаходиться в Росії. От, і тому ми служимо Господу Богу, молимося за мир в Україні тепер і закликаємо всіх до братолюбія, до миру. Не до ненависті, не до агресії, а до миру і до любові. Ми закликаємо всю нашу українську націю. І як воно буде, що воно буде, важко сказати на синоді. Це не моя компетенція, пробачте. Що ще я можу сказати? Хотілося б, в першу чергу, знаєте, щоб на Україні настав мир довгожданий. От, як то кажуть, і тоді кажуть, будемо рішати наступні запитання. Тому що поки миру не настало, ніякої зараз речі про навіть зібрання синоду під час військової дії цього, мабуть, що швидше всього не відбудеться. Так що я рахую, що правильно буде не забігати наперед, а спочатку молитися за мир і спокій в нашій державі. І кажуть, припинення цих воєнних дій і загоєння ран, і в тілесних, в тому числі душевних. І після цього, я думаю, що милостю Божою ми все вирішиться в найкращу сторону. Якщо з мене знімлять, перекриючи вхід церкви, якщо мене позбавлять обов'язку служити в цьому маленькому храмі, то я лише накладу на себе хресне знамення і скажу слава Богу за все. Тому що труд священника, він не є легкий. І я просто, як то кажуть, якщо заборонять мені, я просто поїду в Європу, так як всі інші. І для того, щоб заробляти ту саму 1000 євро в місяць, і буду
і зможу вести звичайний образ життя, як і всі інші громадяни України. От. Якщо ж на то не буде Божої волі, Божа воля буде, щоб служилося в цьому храмі, повторю, молитви наші не за Путіна, не за патріарха Кирила, а молитви наші возносяться за мир в Україні, за припинення війни, тих дій і тих нещастя, які зараз впали на плечі українського народу. Чи молитесь ви за українських правоверних? Так, ми молимося. Кожна літургія. Перша іктинія, яка є в служебнику священника, то перші ж словах є такі слова, значить, вони так звучать: о мірі всього міра, властях і воїнстві і я. Властях і воїнстві я. Від самого початку ми молилися за Володимира Олександровича Зеленського, коли він балотувався на президента. Наша церква усердно молилася за це, що він став президентом. Ми бачили в ньому, правдивого захисника інтересів українського народу. І від того часу ми молимося за нього і бажаємо успіху і процвітання нашій ненці в Україні. А щодо Збройних сил України, чи молитесь ви за Збройних сил України, за наших воїнів, які стоять на кордонах? Чи бажаєте там швидшої перемоги, щоб повернулись живі? Ну так, служебнику додатковому, яким користуються священники, є молитви, де вказано і говориться про це. Вони читаються на церковно-слов'янській мові, ці молитви. Ці молитви я використовую так, кожного богослужіння. От мене з собою немає, щоб я міг зачитати слова, які там є сказані. Але суть така, щоб наша Україна залишилася нероздільною з тими територіями, які належать українській державі. У церкві завжди кожна іктинія, яку священик произносить, іктинія, завжди закінчується, що як уподобає Господу Богу слава, честь і поклоніння. І ми називаємо Отцю і Сину, і Святому Духу. У церкві Христовій слава належить в першу чергу Господу Богу, Матері Божій, святим угодникам Божим і православній Україні. Пам'ятаєте нашу розмову? Так. От про те, ми говорили про те, що відразу після того, як розпочалася війна, щоб ніяких відправ не було. Домовлялись ми про те, бо знаєте, яка ситуація, яка зараз страшна ситуація в державі. От і бачимо, яка позиція керівника церкви Московського патріархату Кирила, котрий благословляє. Ні, пробачте, це не керівник, а керівник наш блаженчий Онуфрій. У нас автокефалія. Ні, це не таке, це дуже важливо. Я зрозумів. Ну, позиція Онуфрія цілком зрозуміла з першого дня початку війни. Ну, добра позиція. Так. Агресія. Ви говорите про автокефалію. Я не знаю, як на рівні нашої держави питання автокефалії вирішене. От, бо справа в тому, що я знаю, що і по Закарпаттю, і по Рівненщині, і по інших областях масово переходять церкви з Московського патріархату. Ні, масово ні. В Закарпатті 6 церков перейшло. Ну, 10 я знаю. Ну, самі розуміємо, перейшло, тому що приїхали люди з автоматами, тому перейшли. Ну, ви, Володимир, я думаю, ви... Ми просто несемо службу зі зброєю. Ні, я не маю на увазі поліцейських, я маю на увазі інші організації, які на перший час знайшли себе. Що я з цього приводу скажу, світлі тієї ситуації, яка є, не треба автоматів. Я думаю, що духовенство саме мало би для себе зробити вибір про те, прийти на яку конфесію відповідно. От. І я думаю, ситуація стосовно вашої церкви особливо, ви знаєте. Бо на рівні міста питання не вирішене стосовно реєстрації вашої громади. От, і питання доволі складне. І через те я казав,
давайте зараз не будете проводити ніякі відправи. Я думаю, що люди, котрі відвідували церкву, теж кожен має свідомити про те, от яка в нього є позиція громадянська. Якщо переходять церкви з московського патріархату на церкву київського патріархату, я вважаю, що це є такий нормальний вихід з ситуації. Як ви плануєте? Ну, я цього не знаю. Ну, я висвітлив свою позицію перед цим буквально в церкві. Я чітко виразив свою позицію, не тільки позицію, а позицію всієї церкви, Української православної церкви, яка знаходиться на території України. Ну, вона називається Московська. Тисячолітня історія. Ні, Московського патріархату. Ця назва була причеплена до нашої церкви 30 років тому людьми політичними. Для того, для чого? Для того, щоб показати, що наша церква є чужою на Україні. А Київський патріархат, який тоді був виник, що це є рідна, тому що слово сочетання Київ це є рідне для України. І цим скористалась політики, назвала нашу церкву Московською патріархату. Наша церква історична, вона має назву тисячу років РПЦ, Руська православна церква. Але коли Україна отримала незалежність, наша церква стала називатися УПЦ, Українська православна церква. Це чітка позиція. А слово МП, якщо подивитися в юридичних документах, ніде цієї назви немає, Московського патріархату. Це політична назва, яку використовують політики для того, щоб боротися з церквою, як боролись комуністи, яких, слава Богу, ми пережили, наша церква. Тому що священники, які в радянські часи йшли вчитися на священство, їх переслідували, тероризували. Почаску лавру закривали, відправляли будинки, психбудинки монастирників, безбожна комуністична влада. От. І те, що зараз відбувається, воно в якійсь мірі, знаєте, повторює ті помилки, які робила безбожна комуністична влада. Ну, справа в тому, що тепер комунізму в Росії немає, ви бачите, як варварське поводиться. Ми до Росії, ми проти Росії, про це чітко, пробачте, я докажу, з вашого дозволу. Голова Офісу Президента Михайло, щоб я не помилився, скажу фамілію. Михайло Подоляк, він чітко виразив кілька днів тому. Речник. Речник, так. Голова Офісу Ярмак. Так, побачте. Він чітко виразив позицію, що зараз, наразі, кажу, не треба спекулювати релігійними питаннями на Україні, тому що наша церква, вона зовсім інакше віднеслася з першого дня війни, чим церква в Росії, російська церква. Це є російська церква, вона на території Росії, а ми українська православна церква. Ми відразу, той перший же день, ми об'явили, що це є агресія, це є братовбивча каїнова війна. От. Наша офіційна назва в інтернеті, кажуть, в документах офіційних, ми Українська православна церква. Ви б могли нам показати ці документи? Чи є така наскільки можливість? Ми знаємо, звичайно, наприклад, ваша тут діяльність не зареєстрована офіційно. Так, це мій будинок приватний. От. Я собі молюсь, до мене приходять прихожани в приватний будинок. Скажіть, будь ласка, ви є громадянин України? Так, звичайно. Ви народилися в Україні? Так, я народився в Калуші. Покажу його, які молитви читаються. Служебник, служби на различну потребу. От такий служебничок. І в цьому служебнику є молитви о побєді на вся враги. По-слов'янськи написано. От. З цього молитвослова ми читаємо на перемогу нашого народу і на збереження її територіальної цілісності. Нашого це має на увазі Україну? Українського народу, так. Скажіть, будь ласка, чи готові ви перейти під українську кефалію Української православної церкви? Ну, по-перше, це питання не на рівні долини, і не на рівні нашого теперішнього чесного зібрання. Це питання синоду, який має відбутися з присутності всіх наших архієреїв, керівників нашої церкви. От. Саме головне, чого я притримуюсь, я в долині і в інших наших Калузькому районі, інших церквах. Ми єдине, що ми тримаємося, канонічності. Канонічність заключається в тому, щоб дотримуватися церковних правил. Є така книга, називається «Книга апостольських правил», яка писалася від Першого Вселенського собору до Сьомого Вселенського собору 787 році. Чи є громадяни Росії числі синоди? Я думаю, що нема.
Тобто ви не можете бути певні? На 99%, що нема. Так, ну я думаю, що перехід окремих парафій під юрисдикцію церквою, Православної церкви України, є законним. І по Закарпаттю, і по інших областях, по Рівненщині. Ну дивіться, що вам скаже священник простенький, сільський. Переходиться, як у Євангелії сказано, що хто випив старого вина, той не схоче пити молодого вина. Так Господь сказав у Євангелії. Так само, щоб кудись переходити, треба переходити з гіршого в краще, так? Логічно буде. А переходити з кращого в гірше, який зміст? Цей Томос, який дали Україні, це зовсім не той Томос, який очікували ми, українці. Що навіть Польща, яка отримала Томос від Варфоломея 100 років тому, в неї набагато кращий і обширніший Томос, який дозволяє повністю бути незалежною церквою, польською церквою. А цей Томос, що дав Варфоломей, він набагато робить нас залежнішими від Стамбула, чим той Томос, який ми отримали від Москви 5 серпня 91-го року, коли ми отримали незалежність. Ми отримали незалежність 24 серпня 91-го року, а два тижні перед тим, ми 5 серпня, ми отримали Томос від патріарха Московського, всіх Русі, Томос про широку автономію на Україні. Тобто цей Томос передбачає набагато більші повноваження, ніж той Томос, який зараз нам привезли з Стамбула. Вибачте, і от якраз зараз я хочу втрутитись. Ви самі сказали тільки, що 5 серпня якого року ви отримали? 91-го року. Так от ви про ту абревіатуру, ви її відкидали, і всю цю розмову я уважно слухав, яка ви хороша церква і все нормально, а тут ви самі підтверджуєте, що Московський патріархат, виявляється, дав такий томос нам, так. І що він нам дає більші, не знаю, привілеї, повноваження і так далі. Значить, так. Дивіться, так. Тепер я від громадськості говорю, трошки буду говорити жорсткіше. Так. Значить, на даний час Москва і її уряд, і президент є ворогами українського народу. Так, ми це теж визнали. Тому, то, що ви визнаєте, це одне, так. Слухайте уважно. Тому, раз така справа, що вони є ворогами українського народу, я маю право вважати вашу церквою ворогами українського народу. Якщо ви бачите зараз там молодих людей, там є 5 ячейок, які б мають по 100 чоловік. Прийшли просто певні групи людей на конкретну розмову. І ми хочемо, щоб ця розмова наша сьогодні закінчилась логічно. Ми, як громадськість нашого міста, вимагаємо припинити свою діяльність на ось цій території. Ми вам не забороняємо проводити в себе в квартирі богослужіння. Моліться, ми всі віруючі і ми всі віримо Богу. І так само молимося. Але сама суть тої церкви московської, яка підтримує наших ворогів, хрестить їхню зброю, святить їхню зброю і топче нашу землю, ми не дозволимо цього робити. Тому прийміть правильне рішення. А наша пропозиція така. Мирно, дружно. Ми вам дозволяємо провести, якщо у вас сьогодні, максимум завтра, останній раз богослужіння. Ці двері ви опечатуєте. Ви опечатуєте все, щоб сюди ніхто не заходив. Цю територію ми беремо на цілодобове чергування. Тобто ми гарантуємо, що тут ніхто вам нічого не пошкодить і не зробить. І чекаємо таких рішень. Перше, якщо ви перейдете до української церкви, ви розпунтовуєте проводити свою діяльність. Друге, якщо ви не переходите, ми дочекаємося закону, який прийме Верховна Рада. Відповідно, за 48 годин ви знаєте, що буде з майном цієї церкви. Якщо це церква. Ні. Бо це не церква, а це хата. Це хата, це мого часу. Значить, якщо це хата, тоді тим більше припиняйте робити якісь отут збори. Я не роблю збори. Я хочу зробити маленьке уточнення. Ми з Отцем Володимиром домовлялися про те, що богослужіння буде припинені ще 3 тижні тому. Була така домовленість. Це було прохання з вашої сторони. Я вас почув. А тепер ми прийшли і хочемо договір укласти. Якби Українська православна церква Московського патріархату на теренах України перейшла на під юрисдикцію Православної церкви України, то війни б в Україні не було.
А загарбники бачили, яка є велика підтримка, і рушили. Надіялися, що та підтримка буде і далі. Так що ми вирішили. Ні, це наші здогадки. Це наші здогадки. Це щодо церкви. В 15-му році ви осудили? Ні, не осудили. В 14-15-му році ви осудили? В 15-му році ви осудили? Кого осудили? Ситуацію, яка була. Ви говорили, що це громадянська війна? І тут розказуєте... Що мій син вам сказав? Що ви не ховали? Наша. Наша церква завжди закликала до миру. Це позиція, офіційна позиція нашої церкви. Патріарх Кирило, я кажу, що я приніс молитву. На мовчання в Верховній Раді всі стали священники, які бачили, сиділи. Це що було? Це не Бог було? Ми на сході. І ви тут розказуєте, які вечерні хороші? Ми проти цього, наша церква. Коли Верховна Рада всі стали, щоб відзначити ваші полеглих, то ви спеціально сиділи ваші... Моя зброя – це хрест. Тим, хто воював. А тепер ви 30 серебрівків розказуєте, які вечерні і хороші? О, поясни ситуацію. Кого слухати пояснення? Ти погрожував нам. Наша церква. Скільки можна? Давайте провірити підвали. Давайте ми зробимо так, як ми говорили. Тримайте себе в руках. По-доброму. Просто вас ніхто не заставляє говорити. Моліться Богу, просіть, щоб пошвидше Україна перемогла оцю московську орду. Але я вас прошу, закрийте двері, запломбуйте двері, так як ми домовлялися. І просто тут не приходьте, не збирайте, не будіть в громаді зараз, не збурюйте громаду. Це просто прохання. Добре, я зрозумів. Розумієте? Я зрозумів. Але ми маємо з вами сьогодні домовитися, має бути чітко виконано. Це вже не буде, як пан Мирослав 3 неділі з вами назад говорив. Це чітко, ми сьогодні домовляємось і виконуємо. У вас буде час з понеділка. Ви думайте, як з тої ситуації ви маєте виходити, чи ви чекаєте прийняття того закону, чи ви переходите, нас не цікавить. Але ось тут, на території цієї, я не знаю, церкви, ви кажете, не церква, що це ваш будинок, але на території ось цій ви нічого не проводите. Богослужіння не проводжу. Завтра чергують, сюди нікого більше не пустять. Завтра в 3-й годині я вас чекаю. Ми опломбуємо церкву, хай буде в 3-й годині. Добре. Ми в цілому громадськість і ті активісти, які сьогодні прийшли і підтримали цю акцію, задоволені тим, як вона відбулася. По-перше, нам вдалося мирно, толерантно і культурно її провести, також донести нашу позицію в такому самому дусі. І на сьогоднішній день ті важливі пункти, які ми ставили, що завтра повинна церква припинити свою діяльність на території нашої громади, по домовленості ми виконали. Завтра в 14:00 церква має бути закрита і опломбована. Тому сьогодні, від сьогодні починаємо тут чергувати, щоб нічого не вивозилось, не завозилось. І якщо завтра та домовленість вся наша буде виконана з іншого боку, то ми будемо вважати, що ми свою роботу зробили і все, як то кажуть, підсумок буде позитивний.